оце ти ж мужик, не треба плакати, дуже невірно. Ні, правильніше приймати рішення зранку. Серотонін, окситоцин, дофамін і ендорфіни. А де ще ми можемо знайти ендорфіну? В спорті. Але бути щасливим – це мати періоди щастя. І це в ваших руках. Хочеш бути щасливим – будь щасливим. Доброго дня, вітаю, ви на каналі Олександр Дармороз. Сьогодні з вами поговоримо про гормони щастя. Звідки вони беруться, для чого вони нам, і розберемося, які вони є. Отже, серотонін, окситоцин, дофамін і ендорфіни. Це гормони щастя, які спонукають нас до певної діяльності, і коли ми цю діяльність проводимо, вони виділяються, даючи нам приємні задоволення. І почнемо ми з дофаміну. Це гормон, який виділяється, коли ми досягаємо певних цілей, коли ми щось отримуємо. І це гормон, який нас мотивує до певної роботи, до певної діяльності. І в основі цього гормону лежить мотивація. Чи можна навіть сказати, в основі мотивації лежить дофамін. І коли ви кажете, що в мене немає мотивації, це не зовсім правильно. Тому що були проведені дослідження, де щурам в лабораторії вставили електроди, які блокували дофамін. Вони навіть не вставали. Не те, що там поїсти, прогулятися там, чи спарюватися, вони навіть води не пили, взагалі не рухалися. І це всього-навсього не було дофаміну. Тому, коли у вас немає мотивації, то це не вистачає мотивації або неправильно розподілений оцей дофамін. Він виділяється, коли ми щось отримуємо, коли ми досягаємо цілей. Що це може бути? Якщо це спорт, певні досягнення, результати, медалі, нагороди. Якщо це військова служба, це, наприклад, скільки ви уразили цілей, з якого ви досягли звання посади, елементарно видали вам нову форму чи нове озброєння. Також виділяється дофамін. Навіть якщо ви пішли в магазин, в маркет, так, і щось собі купили, також виділяється дофамін. Тому побалувати себе певними покупками, це також додасть вам позитиву, приємностей. Єдине, що не переборщити. Напишіть в коментарях, що вам додає дофаміну, що вас мотивує, додає приємності з цього розділу. Коментарі, ви знаєте, будуть просувати відео. Дякую. Наступне ми розглянемо – це окситоцин. Цей гормон відповідає за підтримку, турботу. Коли ви за когось турбуєтеся, виділяється окситоцин. Коли про вас турбується, виділяється окситоцин. Обійми – це окситоцин. До речі, в природах в жінок дуже багато виділяється окситоцину. І якщо не помиляюся, то навіть роди і стимулюють саме цим гормоном – окситоцином. І оця материнська любов, материнська прив'язаність до дитини – це також гормон окситоцин. І він приносить приємні відчуття. Тому ніколи не завадить потурбуватися про когось. І ніколи не завадить, коли турбується про вас. Шукайте турботу, обіймайтеся, і буде виділятися окситоцин. Це приємні відчуття. Далі йдемо ендорфін. Спочатку розкажу, можливо, не зовсім про приємні відчуття, але щоб зрозуміти, що це таке. Коли ми отримали певне поранення, от порізали палець, так? Спочатку біль не такий сильний. Спочатку біль не такий сильний, а потім він стає сильніший. Чому так? Це робота ендорфінів. Еволюцією так склалося, що виживали ті, які мали оцей ендорфін, які могли відбитися від хижака або втікти. І коли цей ендорфін закінчувався, нас починало сильніше боліти, щоб ми звертали увагу на рани, відповідно їх чи перемотували, чи зупиняли кровотечу і так далі. А де ще ми можемо знайти ендорфіну? В спорті. Коли ми займаємося руханкою, має бути така руханка, щоб ми спотіли. Оце є індикатором спотіти, тому що можна просто там пройтися легенько. Це теж дуже добре для фізичного здоров'я, але ендорфін не виділиться. Коли ми спотіли,
коли ми попрацювали, виділяється ендорфін. Особливо в кінці бігу, коли ми так добре пробіглися, вже на 10-му кілометрі, вже немає оцієї болі, вже є приємні відчуття. І багато хто рекомендує після пробіжки, після оцього навантаження, коли діє ендорфін, приймати важливі рішення. Я про це вже говорив, і там були коментарі, що ні, правильніше приймати рішення зранку, аніж після пробіжки. Так я можу сказати, що і бігають більшість людей зранку. Тому що вечором потужна пробіжка, вона буде заважати сну, заснути. Тому зранку приймати рішення після пробіжки, я думаю, тут два плюси, і до цих плюсів можна додати інші такі гаджети, інструменти для того, щоб прийняти важливі рішення якнайкраще. Ще де можна знайти ендорфін? Де можна знайти приємні відчуття від виділення ендорфіну? Це коли ми жартуємо. Під час того, коли ми сміємось, виділяється ендорфін. Також ендорфін є в невеликих кількостях в наших сльозах. Оце ти ж мужик, не треба плакати, дуже невірно. Я завжди кажу, тільки справжній чоловік може показувати свої емоції, не звертаючи уваги на вислови інших, скажімо так, оточуючих. Старатися емоції викидати чим пошвидше. Я розумію, що то не завжди можна в той момент, коли підходять емоції, їх викинути, але чим пошвидше їх викидати, щоб вони не відкладалися проблемами на нашому фізичному та нервовому стані. І останній наш гормон щастя – це серотонін. Серотонін виділяється, коли ми чогось досягаємо в соціумі, в нашому оточенні людей, в групі. Знову ж таки, еволюційно так склалося, що цей гормон стимулював нас триматися групи. І саме групи вижили, сам в групах було безпечніше, і вони давали краще потомство, і виживали, і ми еволюційно отримували ці паттерни звідти. Коли ж ми отримуємо серотонін? Коли, наприклад, просуваємося по службовій драбинці, так? Коли отримуємо нові звання, нові посади. Коли, наприклад, якщо в спорті ми отримуємо нагороди, отримуємо нові результати. Коли в науковій сфері ми там отримуємо там кандидата наук, нові звання. Хочу додати, що, як ви бачите, гормони, вони вичерпні, і постійно щасливим бути не можна. Але бути щасливим – це мати періоди щастя, і це в ваших руках. Хочеш бути щасливим – будь щасливим. Так, отже, ми з вами розглянули чотири гормони – ендорфін, серотонін, дофамін і окситоцин. І не забувайте, щоб бути щасливими, треба займатися спортом, допомагати один одному обніматися, жартувати та просуватися по своїй професійній діяльності. На все добре, підписуйтесь на канал Олександр Дармороз. І це також буде, як і мені, гормонами щастя, так і вам, новим досягненням. Ставте лайки, на все добре, до нових зустрічей.